показують функціонально гвардію, чи про тих самих десантників, які на сьогоднішній день дуже багато є геройських хлопців. Що розказується про наших спеців з МВС? Нічого абсолютно. Ніхто ж не висвітлює цього факту в позитивах, навіть можливо робити передачі в прямій ефірі з тими хлопцями, тому що ті політики вже задовбали. Коли оці круглі столи, чи Бог знає, що там в Шустерлайф і так далі, ось, вони висвітлюються. Проте люди, які втратили совість, говорять ні про що. От туди потрібно запрошувати, власне, тих військових. Ви знаєте, що коли наш Ягуар потрапив в пастку, то коли загинуло 5 бійців Ягуару Національної гвардії, плюс 14 отримали поранення, ними були знищені, незважаючи на те, що по них працювали снайпера, що по них стріляли гранатометчики, ними були знищені 54 бойовики. Про це ніхто не говорить чомусь. А це важливо, це потрібно показувати.